Вітаю! Суспільне Миколаїв представляє ексклюзивне інтерв'ю. Сьогодні наш гість – генеральний директор комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко. Борис Леонідович, я вас вітаю. Добрий вечір. Із 12 квітня 2022 року в Миколаєві було відсутнє централізоване водопостачання. За словами Миколаївського міського голови Олександра Сенкевича, від 6 травня працівники Миколаївського комунального підприємства «Миколаївводоканал» розпочали водозабір з річки Південний Буг, промивати та наповнювати водопроводну мережу. І вже від неділі 8 травня вода поступово з'являлася у людей в квартирах і будинках. Щоправда, поки технічна. Скажіть, будь ласка, Борис Леонідович, на сьогодні яка ситуація з водопостачанням? Чи всі райони вже мають воду? Так, на сьогодні ситуація з водопостачанням вирівнюється. Ми дійсно закачуємо воду з річки Південний Буг, а більш з нашого Дніпробузького лиману. Тому вода, всі знають, що вода є солоною в нашому місті. І вживати її теж потрібно тільки для санітарно-побутових потреб, скажімо так. Ні в якому разі не вживати її для приготування їжі та безпосереднього споживання. Ми закачуємо воду з річки в об'ємах десь приблизно 50 тисяч кубічних метрів. Це тільки половина від того об'єму, який потрібно для міста, який в довоєнний період ми закачували в міську мережу. Тому весь минулий тиждень ми наповнювали мережу. В деяких районах міста вже вода подавалася до кранів, в деяких районах міста на самих високих точках вона, на жаль, не доходила. Нам вдалося за цей тиждень систему майже повністю заповнити, і вже вода з'явилася навіть на селищі Північному, а також на високих відмітках, це 6-та Слобідська та такі інші вулиці, де були проблеми на минулому тижні. Зараз ми плануємо подавати воду по графіку, тому що, як я вже сказав, води цієї також недостатньо. І графік буде наступний. Зранку ми будемо подавати воду з 7 до 10 ранку. Ввечері ми будемо подавати воду з 18 до 20 години. Чому до 20 години? Тому що в нас з 21 години комендантський час, і з 6 години в нас до 6 години в нас комендантський час. Тому цей період потрібно, щоб наші працівники повернулися на свої робочі місця після того, як виконують ті дії, що перекривають подачу води. Борис Леонідович, а чому Миколаїв залишився без води? Чи можна було передбачити таку ситуацію? Ви знаєте, на вулиці війна. Тому ситуація могла скластися як раніше, так пізніше, так і ніколи не скластися. Але маємо те, що маємо. Наш водовід з річки Дніпро проходить Херсонською областю, як ми знаємо, її частина окупована. І тому, на жаль, сталося, що в нас водогін був пошкоджений внаслідок бойових дій, який саме характер ми не знаємо. Ми змогли обстежити тільки здалеку цей водовід, ми розуміємо, що там сталося, і наші спроби його полагодити, на жаль, не увінчались успіхом. Тому це міра, яку ми зараз, міра, за допомогою якої ми зараз подаємо воду до міста, вона вимушена. І, на жаль, от ми не маємо тої якості води, до якого звикли всі миколаївці. Ця вода була питною, вона була добра, вона підходила для всіх потреб. Але зараз ми працюємо в такому режимі. І повернення до того, як було, поки що неможливо? На даний час поки що неможливо, але ми також працюємо над цим питанням. І я сказав би так, що ми на ньому не зациклюємося, тому що воно дуже таке хитке, і ризикувати людським життям для полагодження ми не маємо права. Тому як тільки буде перша можливість, з якою ми вийдемо для того, щоб полагодити, ми це зробимо. У нас є всі матеріали, у нас є люди, які це роблять, у нас все готове, тільки буде безпечна можливість для наших працівників, ми будемо лагодити цей водогін. А взагалі, що уявляє собою схема водопостачання Миколаєва? Схема, я скажу так, крупна.
мережі водопостачання міста складають близько 1200 кілометрів водопровідної, водопровідна мережа, і близько 800 кілометрів – це каналізаційна мережа. Водогони різних діаметрів – від 1400 міліметрів до 100 міліметрів, різні по місту, в різних прокладені умовах, і гірших, і кращих, і різної якості вони, і різного строку експлуатації. Тому, ну, загалом дуже розгалужена система. Дуже розгалужена, тому її наповнення, воно потребувало цього часу, майже тиждень ми наповнювали систему для того, щоб вже за графіком, але містяни змогли отримувати воду. А скажіть, будь ласка, Борис Леонідович, взагалі, як ви виявили пошкодження? Скільки знадобилось днів або діб, щоб встановити причину пошкодження? Ну, по-перше, наші прилади вказали на те, що в нас дуже підвищується тиск, а вода перестала приходити на очисні споруди водопроводу. І ми зрозуміли, що щось відбулося. І були виключені. І поки що не знали, поки що... що відбулося, були виключені насоси. Потім за допомогою наших помічників ми змогли обстежити ділянку водоводу, яка знаходиться в Миколаївській області. Пошкоджень ми не виявили, а зрозуміли, що щось відбулося на території сусідньої області. І вже потім теж за допомогою наших помічників нам вдалося це місце обстежити. Ми виявили, що пошкоджена одна нитка водоводу діаметром 1400 міліметрів. Внаслідок бойових дій це візуально було видно на тих фотографіях, які були зроблені. Тобто ваші працівники побували на тому місці, так? Так, вони побували на тому місці, здалеку змогли побачити, що відбулося. Здалеку? Здалеку. А який обсяг води зберігався у резервуарах, що були відкриті, як тільки місто залишилось без води? Це так звані резервуари чистої води, які є в нас на очисних спорудах, які є в нас на третьому підйомі, на четвертому підйомі та в мікрорайоні Північний. Загалом вони складають приблизно 90 тисяч кубічних метрів. І на той період, коли водопостачання було припинено, в резервуарах знаходилось близько цієї кількості, може так, 70-80 тисяч кубічних метрів води, яку потім ми змогли заправляти водовози, які доставляли воду по, ну, для розливу по вулицях, для того, щоб наші мешканці змогли набирати та нею користуватися. Борис Леонідович, практично 4 тижні Миколаїв залишався без води. Скажіть, будь ласка, за цей період це великий термін, чи навпаки вам вдалося дуже швидко наповнити резервуари, щоб миколаївці отримали воду? Ви знаєте, для мене, як для керівника підприємства, навіть... Як для професіонала? Ну, для мене навіть одна доба відсутності води, це для мене це вже, ну, скажімо так, особиста трагедія. Тому ці 3 тижні ми працювали разом з міським головою, разом з заступником міського голови. Ну, безпосередню участь приймав Сергій Миколаївич Коренів у відновленні водопостачання. Тому, дякуючи всій команді, ми змогли це зробити. Я не можу сказати, це швидко чи навпаки довго було. Я ж кажу, для мене кожна доба – це трагедія. Тому працювали як змогли, знайшли цей вихід з положення і вже змогли зараз надавати нашу послугу. Резерви водопостачання, джерела резервного водопостачання, скажіть, будь ласка, наскільки вони давні і яка якість води в них? Зараз ми відновлюємо свердловини, які були пробурені в 1986 році після Чорнобильської трагедії, на той випадок, якщо річка Дніпро буде заражена і воду звідти неможливо буде використовувати. Зараз ми відновлюємо ці свердловини. Якість води в цих свердловинах така, скажімо, посередня. Ми будемо також цю воду подавати на наші очисні споруди водопроводу, максимально її обеззаражувати, чистити та подавати в нашу мережу.
скажімо так, випробування і дослідження цих скважин, вони з 86-го року не проводилися, але ми зараз їх відновлюємо, прокачуємо і маємо надію, що все-таки в них та кількість води, на яку ми розраховуємо, вона буде, і вона буде більш-менш належної якості. Ми на це розраховуємо і намагаємося зараз це робити. Миколаївці попереджають, що саме вода, яка тече з кранів, вона є технічною і її не можна пити. А які висновки лабораторії підприємства, з чого вона складається, з яких елементів? І ми знаємо, що вона дуже солена. Так, лабораторні висновки підтверджують те, про що ви сказали, що вона дійсно, вона солена, вона цей неприємний смак, це, знаєте, тільки органолептичні відчуття. Що каже лабораторія? Лабораторія каже, що перевищений вміст хлоридів в декілька разів, переміщений вміст сухого залишку, це сульфати, ну і такі інші. Тому ні в якому разі її не можна споживати для приготування їжі та безпосередньо її споживати. Вода тільки для технічних та санітарних потреб. Поки що так. Борис Лінідович, бувають різні несподіванки, і людина могла забути і, наприклад, цю воду вжити в їжу. Скажу вам так, нічого кардинально поганого не відбудеться, але цього робити не треба. Головне, що ми змогли подолати бактеріальне забруднення, яке є в цій воді. Вона проходить так зване гіперхлорування, це підвищені дози хлору, і ми виходимо, на виході вода вже не має такого бактеріального забруднення. Але ми знаємо, що температура, в нас завжди влітку висока температура, і з підвищенням в нас навіть пляжі закривають. Тому ми зараз опрацьовуємо питання, ми експериментуємо, яким чином ми зможемо обеззаразити воду, для того, щоб ми надалі могли нею користуватися без ризику якихось хвороб інфекційного характеру. Та поки що експерименти проходять, я надалі тоді вже буду розповідати, як ми будемо далі це робити. Кабінет міністрів виділив з резервного фонду державного бюджету 56 мільйонів гривень на відновлення водопостачання у місті Миколаєві. Скажіть, будь ласка, на якій основі виділені ці гроші і на що саме будуть використані чи вже використані? По-перше, хочу подякувати. Це спільна праця Миколаївського міського голови та очільника військової адміністрації області Віталія Кіма по питанню виділення цих коштів. Кошти будуть витрачені якраз на облаштування водозабору з цих скважин, які ми відновлюємо. Тому що скважини – це одне питання, до свердловини – це одне питання, до свердловин потрібно підвести електроенергію для роботи насосів, до свердловин потрібно підвести трубопроводи для того, щоб ми змогли закачувати воду на очисні споруди. Також облаштувати це все запірною арматурою і відновити ті мережі, якими ми не користувалися вже майже 17 років, їх потрібно оновити. На жаль, вони, можна сказати, що вони повністю вийшли з ладу, тому що були занедбані, вони не приймали участь в технологічному процесі. Вистачить коштів, щоб їх відновити? Ми рахуємо, що коштів вистачить. А який обсяг води щодня потрібно викачати, щоб задовільнити потреби миколаївців? І чи відбудеться повернення на обсяги до воєнного часу? Зараз ми теж працюємо над цим питанням. Що таке обсяг довоєнного часу? Обсяг довоєнного часу – це 100 тисяч, в середньому 100 тисяч кубічних метрів на добу. Зараз ми можемо піднімати води тільки 50 тисяч кубометрів, половину. Половину води можемо піднімати. І зараз опрацьовуємо питання для того, щоб розрахувати ТЕО, техніко-економічне обґрунтування, облаштування в місті декількох водозаборів, облаштування в місті нових очисних споруд, вже сучасних очисних споруд, які дадуть змогу нам довести воду до питної якості, до тої якості, до якої звикли мешканці міста. Тому це питання таке середньо- і довгострокової перспективи.
Але ми зараз над цим працюємо, будемо залучати Кабінет міністрів, будемо залучати іноземних спеціалістів, які будуть нам в цьому допомагати, для того, щоб місто відновилося з питним водопостачанням. І саме зараз з цим пов'язане те, що вода буде подаватись в будинки миколаївців погодинно, так? Так, так. Це зв'язано з тим, що не можемо ми поки що взяти ту кількість води, яка необхідна для заповнення нашої системи. Навіть з урахуванням того, що дуже багато містян виїхали і зараз не користуються водопостачанням, але систему ми повинні заповнити та підтримувати її під тиском. Тому дійсно, кількість води, яка потрібна, вона не пропорційна кількості жителів міста. Борис Лінович, а які ще підприємства були задіяні для того, щоб ліквідовувати наслідки цієї аварії? Можна ж називати її аварією? Так, так. Дякую за запитання. Хочу, користуючись моментом, подякувати. Перше, облтеплоенерго. Спеціалісти працювали на наших мережах. Зварювальники, слюсарі. Також Трансгаз є в нас таке підприємство, яке безкоштовно в рамках благодійної допомоги надало трубопровід для облаштування там, ну, в місцях перемичок і таке інше. Обленерго працюють з нами і навіть по цей день працюють з нами, допомагають якнайшвидше облаштовувати оці скважини, оці свердловини, які ми відновлюємо. Також наш підрядник, підприємство ВІК, з яким в нас підписаний контракт, який працює над відновленням цих свердловин. А яка частка води подається в мережі з річки, а яка з свердловини? Сьогодні із свердловин ще подається дуже небагато. Ну, скажу, що так, десь відсотків до 5. До 5, і ми будемо максимально підвищувати цей відсоток загалом. Ви вже зазначили, що в річки влітку навіть зачиняються і пляжі у нас, наближається літо і бактерії в річки. Як з цим питанням? Ну, я вже казав, ми зараз проводимо експерименти з різними реагентами, за допомогою яких ми все-таки повинні здолати ту бактеріологію, яка в нас в річці присутня. Тобто вдасться в літній це період. Зробити? Спеціалісти кажуть, що експерименти повинні нам вдатися. 10 травня на сторінці у Фейсбук Миколаївводоканалу повідомлялось, фахівці очисних споруд каналізації міста знову потрапили під обстріл окупантів. Були ушкоджені споруди, цехи. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну, 2 працівника отримали поранення. Окупанти нанесли підприємству збитки на майже 22 мільйони гривень. Скажіть, будь ласка, наскільки вагомі такі збитки, чи вдається їх зараз подолати? Або чи існує у підприємства план дій з ліквідації наслідків війни? Ну, ви знаєте, все можна ліквідувати. Все можна ліквідувати, все можна побудувати, відновити і зробити, мабуть, ще й краще. Тільки б не було б війни, так? Для мене найголовніше те, що наші люди залишилися живі. І це для мене найголовніше. І зараз це стоїть задача номер один – для того, щоб наші співробітники залишалися живими, здоровими. Все в наших співробітників, які постраждали, вже все добре, вже їх виписують. Одужали? Одужують. Їх виписали з наших закладів охорони здоров'я. Йдемо на поправку. Те, що стосується заходів, так, ми вже дещо відновили, дещо нам вдалося відновити, над чимось ми працюємо. Розуміємо, що потрібно робити, розуміємо, які потрібні ресурси, і поступово ми все це зробимо. Ще раз наголошую, найголовніше – це життя наших людей. А щодо сплати, який рівень оплати за спожиту послугу від початку війни? Ви знаєте, зараз важко сказати, тому що послуги не було в нас, була відсутня послуга в квітні місяці, але скажу так, що за лютий і за березень ми отримали тільки 50%, рівень оплати був десь на рівні 50%. Тому підприємству зараз дуже важко в цьому плані сплачувати борги за електроенергію. Підприємство
продовжує працювати. Також заробітна платня для наших співробітників, якісь закупка якихось матеріалів. Дуже важко з цим справлятися. Нам дають допомогу такі організації, як ЮНІСЕФ, як Червоний Хрест. Ми починаємо з ними співпрацювати, але це дуже невелика частка. Тому сплата мешканцями за наші послуги для нас дуже важлива. А чи потрібно сплачувати за воду у період відсутності води? Ви знаєте, є лічильники. Є лічильники, які вказують... Тобто сплата здійснюється саме по лічильнику? Саме за лічильниками. Ті мешканці, які перебувають на нормі, питання буде вирішуватися, зараз воно опрацьовується і буде, далі буде інформація надана, яким чином будуть сплачувати ті мешканці, які знаходяться на нормі. Тому потрібно встановлювати лічильник для того, щоб ви могли сплачувати тільки за те, що ви змогли взяти. Те, що ви не взяли, до нього сплачувати не потрібно. Тому в кого ще лічильник не стоїть, потрібно його поставити. І можна, незважаючи на те, що зараз бойові дії, незважаючи на те, можна вставити, можна провести опломбування, зареєструвати його. У нас все це можна зробити. Ми працюємо, незважаючи ні на що. А скажіть, будь ласка, як громадяни можуть зробити перерахунок, наприклад, якщо вони вимушені евакуюватись або проживати в іншому місці? Треба звернутися до нас в Обонинський відділ, ми надамо роз'яснення. Все це питання теж опрацьовано з юридичної точки зору. І ті абоненти, які виїхали, але не мали лічильника, знаходились на нормі, вони мають можливість перерахувати з наданням нам певної кількості документів, які підтверджують їхнє проживання в іншому місці або їхньої сім'ї. Треба звернутися в Обонинський відділ. У нас на сайті, на нашій сторінці Facebook є ці всі координати. Із першого дня війни понад 20 працівників Миколаївського комунального підприємства «Миколаївводоканал» у лавах української армії, повідомляється на сторінці у Фейсбуці. Скажіть, будь ласка, чи є потреба у вашого підприємства в кадрах? Ви знаєте, я приємно був здивований тим, що ті робітники, які приймають безпосередню участь в технологічному процесі, а також які забезпечують підприємство всім необхідним, всі залишилися на своїх місцях. Працюють. Деякі працівники працюють дистанційно і отримують трошки меншу заробітну плату. А загалом ті працівники, які потрібні в процесі, вони всі на місці, тому зараз з цим у нас порядок. Ну, ще в мене є питання, Борис Леонідович, коли все ж таки у Миколаївській мережі з'явиться питна вода і що для цього потрібно? Для цього потрібно провести дуже велику роботу. Якщо брати ситуацію, коли ми не звертаємо вже уваги на наш водозабір, то хочу сказати, що потрібно час і немаленький час. Не хотів би вдаватися до якихось конкретних дат, тому що процес довготривалий і дуже високовартісний. Як ми спрацюємося з нашими донорами, як швидко будуть виготовлені проекти, техніко-економічні обґрунтування, як швидко буде виробництво того обладнання, яке нам потрібно. Це все ті складові, з якими, скажімо, без яких ми не обійдемося. Тому якусь конкретну дату я не можу назвати, але ми розуміємо цю проблему і працюємо, можна казати, 24/7. Борис Леонідович, я вам вдячна за бесіду. Сьогодні в рамках програми «Ексклюзивне інтерв'ю» нашим гістям був генеральний директор комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко. На все добре.